7 ранку в Україні. Час поговорити про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 5 обстрілів українських позицій зафіксовано минулої доби на Донбасі. Російські найманці били по українських захисниках, зокрема, із заборонених видів озброєння. Із мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї бойовики вели вогонь по захисниках Лебединського, Мар'їнки, Новолуганського та Кримського. В українському війську минулося без втрат. Попри обстріл українських позицій, на передову приїздять волонтери, щоб підтримати наших воїнів. Чим допомагають – далі в матеріалі. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї з нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Зуб болить один. Подивляться, може щось зроблять. За кілька хвилин біля автомобіля збирається юрба бійців. Один одного підбадьорюють. Бо ж коли міни, кулі та снаряди свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Страшно. Що-що? Страшно. Не хвилюйтеся, я вам болюся не буду. Якщо потрібно, ми зробимо анестезійку, вас нічого турбувати не буде. Бач, який тобі доктор попався хороший. Не акай. Ось так уже 5-й рік до українських захисників на Донбасі приїжджає мобільна стоматологія. Її організував ліванець за походженням та українець душею Салім Караме. Ми лічили вчора около 80-85 солдатів. Ми були в різних машинах, так як вони передвіжні, ми були в різних точках, в трьох містах. Я ще успів упрашувати розрішення попасти на місце гибелі покійної медик Клавдії. Побувати на місці загибелі Клавдії Ситник Салім вирішив у свій день народження. Вшанував пам'ять військового медика, яка 2 тижні тому загинула на Луганщині. В цьому місці погибла звісна медик Клава. Земля тобі пухом. 4-й рік поспіль у свій день народження Салім тут поруч із бійцями. У різних місцях працюють 2 мобільні бригади медиків. Його автомобілі укомплектовані. Устаткування не поступається кабінету європейського дантиста. Покупаємо всі німецькі, всі ліцензійні, хороші матеріали, анестетики. І після кожної поїздки багато що теряється, що ламається. Доктори, які приїжджають з нами, вони на хороших умовах. А кожен виїзд – це до 300 пацієнтів. Усі бійці отримують персональну медичну карту і надалі матимуть змогу у Києві лікуватися у клініках Саліма Караме безкоштовно. З Донецької області – Олег Єрмаков, Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов, телеканал «Інтер». В Івано-Франківську напередодні відбулася акція пам'яті українських воїнів, які загинули в боях за Дебальцеве. Згадати їх зібралися сотні прикарпатців. Як усе було, розкажуть мої колеги. Минуло 5 років, а для бійця Василя Іванюка ніби все було вчора. Його бригада дислокувалася в опорному пункті Льоха і прийняла на себе перші запеклі бої за Дебальцеве. Багато побратимів загинули. Сам він дивом вижив. З Київської, з Вінницької області хлопці загинули. Бейло, Мішу, Хасид. Це в боях. Це все в боях. Ну, наш взвод загубили просто. Сказали, що там ніхто не вижив. Бої за Дебальцеве стали однією із основних військових подій російсько-української війни. Українські військові мужньо тримали оборону, але змушені були відступити. 110 загиблих, майже 300 поранених, десятки зниклих безвісті. Боєць Василь Федоришин згадує ті події, наче справжнє пекло. 13-й окремий гірсько-піхотний батальйон, в якому служив чоловік, знаходився на передовій біля села Нікішини. Ми не могли ні вивезти поранених, не могли вивезти. І 2 колони до нас хотіли прорватися, у нас не було ні боєприпаси закінчились, і закінчились харчові припаси. У нас вже не було ні хліба, ні нічого. Згадати тих, хто загинув в Дебальцівському котлі, прийшли сотні прикарпатців. Міцно стискає в руках портрет єдиного сина Ярослава Антонівна. Старший прапорщик Володимир Суслик загинув 12 лютого. Після 9-го, тяжкого 9-годинного бою, танковий снаряд попав йому. Не можу забути, я близько живу коло цвинтарі, так за 100 метрів, і щоднини його могилку навідую. Вшанування розпочали із богослужіння в церкві. Далі учасники пам'ятної акції пройшлися центральними вулицями міста. В меморіальному сквері франківці провели скорботний молебень та згадали поіменно всіх загиблих у боях за Дебальцеве прикарпатських бійців. Суслик Володимир, Богородчанський район,
нагороджений посмертно нагородою за мужність, вічна пам'ять. Ігор Денисів, Долинський район, нагороджений посмертно орденом за мужність, вічна пам'ять. А ще Андрій Прошак, Сергій Хіврич, Микола Буц, всього п'ятеро. Після завершення урочистостей учасники пам'ятної акції попрямували в середмістя. Там, на центральній площі, волонтери розгорнули польову кухню і пригощали всіх кашею та наливали традиційні фронтові 100 грамів. Жан Дучек, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Аргентина висловила подяку Україні за готовність евакуювати з Ухані їхніх громадян разом з українцями. Відповідну заяву оприлюднили на сайті аргентинського МЗС. Скільки саме аргентинців забере український літак з Ухані, відомство не поточнило. Чартер з Києва до Ухані має вилетіти завтра. Про це раніше повідомляли в уряді. Планують забрати 58 людей, 11 з них – іноземці. Після повернення усіх направлять на двотижневий карантин. У Китаї розпочали виробництво ліків від COVID-2019. Препарат, який вважають потенційно ефективним у боротьбі з новим коронавірусом, схвалило Держуправління з нагляду за харчовими продуктами і лікарськими засобами. Це вперше медикамент дозволили внести в перелік ліків для терапії хвороби. За останніми даними, від атипової пневмонії, спричиненої COVID-2019, померло 1775 людей. Підтверджених випадків зараження у Китаї 71 тисяча. Медики з Піднебесної фіксують уповільнення темпів поширення епідемії. І вилікувати вдалося майже 11 тисяч пацієнтів. Шторм Деніс дістався французьких берегів. На континент він приніс сильні вітри, зливи та велетенські хвилі. Напередодні негода накоїла лиха у Великій Британії. Загинуло щонайменше троє людей. Їхні тіла знайшли на східному узбережжі Північного моря. Негода не вщухала в країні кілька днів поспіль. Через сильні зливи у Південному Вельсі оголосили найвищий рівень небезпеки. У місті Понтіпул з берегів вийшла річка Таф. Через затоплення зупинили рух потягів, не ходять і пороми. Для допомоги потерпілим залучили військових. В Єрусалимі відбулася масова молитва за подолання епідемії коронавірусу. Сотні людей зібралися біля стіни плачу. Захід ініціювали місцеві рабини. Віряни побажали лікарям наснаги у роботі, а хворим – найшвидшого одужання. 14 громадян Ізраїлю перебувають на круїзному лайнері «Diamond Princess» у Японії, де інфекцію підхопили 356 пасажирів. Прем'єр Беньямін Нетаньяху заявив, що найближчим часом ізраїльтян евакуюють. Британський співак Елтон Джон перервав концерт у Новій Зеландії через хворобу. На початку виступу на стадіоні в Окленді він сказав фанатам, що захворів на атипову пневмонію. А виконавши кілька пісень, закашлявся і повідомив, що втратив голос. Слухачі підтримали зірку оваціями, він залишив сцену у супроводі асистентів. Елтон Джон виступає у рамках прощального світового турне. Йому 72 роки. Він вирішив закінчити кар'єру і присвятити більше часу родині. У гватемальському зоопарку привітали з днем народження слониху Тромпіту. Тварині виповнилося 59 років. На честь свята вона отримала кілька подарунків. Головний сюрприз – торт заважки 300 кілограмів. Його почали готувати ще 2 тижні тому. Разом зі слонихою святкували і співробітники зоопарку. Серед них чоловік, що доглядає за твариною, 52 роки. Практично з перших днів її перебування у звіринці. І це вся інформація у випуску. Більше новин буде о 8:00. Залишайтеся з Інтером.